Вітаю всіх! В ефірі програма «Така, як є» і я її ведуча Марія Бурдяк. Сьогодні в мене в гостях неймовірно талановита людина. Це Катерина Малик. Співачка, композиторка, піар-менеджерка, багатодітна мама, неймовірний музикант, неймовірно хороша, позитивна людина, яка сьогодні нам розкаже про свою сім'ю талановиту. І буде навіть дві композиції, які ми почуємо тут, наживо, у цій студії. Вітаю тебе в студії. Вітаю. Дуже приємно, дякую, що запросили. Є про що поговорити, є що розказати. Це неймовірно, бо я, коли побачила твою сторінку у Фейсбуці, в Інстаграмі, подивилася на Ютубі ваші кліпи з чоловіком, я просто так настільки захопилася вашою сім'єю, вашим тандемом музикальним. Як все починалося, як закрутилася вся ця історія? Так, закрутилася вона вже давненько. Так, і музика чоловіком... в твоєму житті теж давненько. Так, років 6. Це перший був мій такий публічний виступ на сцені. Я сама з міста Каховка, це Херсонська область, південь нашої юненької України. А всі питають, знаєш, зазвичай, о, ти з Каховки, чоловік так. Західної України, як, де, коли? Так. Як ваші шляхи перетнулися? Так, перетнулися, так. Мама мене відправила до музичної школи. Ну, спочатку я ходила на хореографічний гурток, там ми займалися хореографією. Тут кажуть, ну то віддай дитину, там мамі кажуть, музичну школу, хай спробує. Пішла Катя в музичну школу і займалася, почала на фортепіано. Це мій улюблений аж до сьогодні інструмент. Так, хоча після першого класу навчання хотіла його кинути, тому що ну якось важко. Я не знаю, важко там мені було. Тому кажуть, що ну є такі тенденції в класах. Є вчителі, які дають там складнішу більш програму, більш легшу, посередню. Але мені якось ну не хотілося це вчити. Баха. Діти зазвичай Баха не розуміють. Їх треба правильно і смачно дітям це пропагувати і музику, і пояснювати, що це шикарна музика, дійсно. Тому що діти зазвичай, як я навіть зараз в тенденції дивлюся, в музичній школі викладала, діти кажуть, о, знову того Баха грати. Так. А вона, насправді, це дуже класна і музика. І дуже класно розвиває. Так. І вона розвиває і наш мозок, обидва полушарі. Це руки, це синхронність, це дотик, це почуття, відчуття, смак і ну, так далі. Це треба правильно дітям показувати. І ось такі шляхи мої далі пішли по музичній сфері. Почала навчатися вокалу академічному. Тут теж так і естрадний вокал поєднула, народний. І поступила. Шукала себе. В якому голосі тобі буде звучання краще так, подобатись. Так, це правда. Але все-таки залишилось так, як і було. На початку. На початку. Три тенденції, трьох голосів, так воно мене далі так по життю супроводжує. 15 років я поступила в Київський інститут музики Глієра, зараз це вже Київська муніципальна академія музики імені Рейнгольда Моєрцевича Глієра, на два відділи. Це теорія музики і академічний вокал. Так навчалася, потім консерваторія, і тут зустрілася оп, з чоловіком. Зустрілися ми з ним на парі, хоч і я, і він один раз там були на тій парі, ну, до Але першої сесії. Це була доленосна пара. Так, доленосна пара, це була пара сценічного мовлення Анатолія Пономаренка. І якось так, у нас навіть там була права одна. Де ви разом були? Так, так, ми над артикуляцією працювали. Тут це наші погляди та зустрілися. Ну, ось так і почалося. Почалася ваша історія музична. Та, він музична. Теж музикант. Як взагалі от, бути в сім'ї музикантів? Чи це дві зірки? Це постійна конкуренція одне між одним? Вона якщо підключати голову, то конкуренція, вона здорова. Тобто ми можемо один одного критикувати, бо щось сказати, там у тебе щось не виходить, давай попрацюємо над цим матеріалом, над тим він мені робить зауваження, я йому. Тобто у нас адекватна критика, адекватні відносини, робота то є робота, дім сім'я. То є дім, сім'я то є сім'я. Але зачасту він каже, Боже, ну, у нас одна професія, інколи хочеться відпочити, а то нема коли відпочити. У нас думки навіть от зараз. Готуєте їсти? Так, готуємо їсти. Але і там кажемо музику. Так, та арія, та музика, та. І пішли пихати. Він у мене оперний співак, він саунд-продюсер. Ми створили свою студію, власне, звукозапису, пишемо пісні. За кордоном він часто буває, це і Румунія, Молдова, Польща, гастролює. І більше в Україні, була і в Польщі, і в Румунії. Але він так більше у нас оперний співак, він виступає і в театрах, і дає свої власні концерти. Зараз ми перебуваємо в Зарічівському районі, проживаємо. Ви приїхали з Києва? Так, ми приїхали з Києва. Так, знаєте, є така тенденція, о, приїхали з Києва. Так,
є дві межі. Або так. Щось не вийшло, і всі вернулися назад. Або дійсно у них є своя ціль. У нас є ціль, у нас є діточки. У нас 4 прекрасних дитини. Це у нас такі, знаєте, золота середина, як то кажуть. 2 хлопи, 2 дівчини. Клас, до пари. Так, у нас так. Щоб кожен мав з ким гратися. Так, так і є. 2 хлопців. Це Кирило, Захар. Такі у нас козаки. Сильні, мужні хлопці. І 2 дівчатки. Це Катерина, Стефанія, найстарша із сестер, і молодша Марія Соломія, якій тільки буде 4 місяці, вона малесенька. Я вважаю, от не відходячи від теми, чого з Києва, та того, чого. Екологія. Ми проживаємо в селі Ставки, це таке настільки мальовниче, пейзажне село, дуже красиве. Навіть щораз, знаєте, буваю, сижу в фейсбук-групах, там, в Заліщиках або десь, люди пишуть, хто продає, наприклад, в селі десь хату. І я така думаю, о, значить, тенденції все-таки у людей є. Так. Хочуть жити десь, де екологічне, свіже повітря, де є роздолі, я не знаю, як правильно сказати, для дітей. Простір. Так, простір. От вони, наприклад, виходять, у нас з одного боку ліс, напроти ліс, зліва там ліс ставок. І ставок. Так. Лебеді. Боже, це так красиво, знаєте, виходиш зранку, дивишся в лівий куточок, і там сидять лебеді зі своїми маленькими дитинчатками. Це настільки красиво. Діти наші, вони вміють збирати гриби. Я, наприклад, в їх віці, якщо вже бути такою відвертою, там, умовно, курку не могла відрізнити від інших, там, гусятку, від качетки. Мені все одно, птиця та й птиця. Вони все знають. Вони допомагають бабусі, дідусеві. Якщо треба сіно, в 6 років, старшій дитині. Сіно перегортати, він піде. Бери вила, гралі, іде. Якщо треба поритися там під господарці, щось допомогти бабусі, дідусям, та. Гриби збирати, він знає, де бліда поганка, де є мухомор, як кажуть, рожевий, це маремохи тут називають на Західній Україні, що їх можна вживати, їх можна збирати. Ну і білі гриби. Йому зручніше збирати, тому що він низького росту. Він собі йде, їх бачить. Інколи у нас навіть є така естафета, хто більше не збирає. То у мами з татом там 2-3, а у нього може бути 10. От клас. Тобто, така у нас тенденція. Тобто для дітей це є і розвиток, вони відчувають дитинство, тому що в закритій квартирі, навіть в Києві, це метро, це ці вихлопні гази, це неприємне повітря, це оцей тиск суєтний, суєта-суєт, як то кажуть. І воно все діє на дітей. Вийти там трошки погратися на майданчику, це не те, що, наприклад, вони відчувають тут. А як загалом ви злилися в дуеті, коли ви вже з чоловіком почали співати разом? Так ви були собі кожен по окремо артист, але от з якогось періоду ви почали співати разом? Так, у нас є і дуетні, і авторські пісні. Зокрема, ми співаємо кавери. Якщо це стосується каверів, то це може бути академічна музика, яку ми виконуємо зазвичай в церквах, в костелах, яких тось для такої поважної вже публіки, для зрілої публіки. Тому що не всі сприймають, знаєте, як ще опера, та це скукотіще. Так, я не піду на оперу. Взагалі, навпаки, так, це треба пропагувати, людям показувати, демонструвати і їх заохочувати, щоб вони вміли, любили, поважали цю музику. В дуеті ми співаємо ще кавери. Це неокласичний кросовер. Це те, що у нас із заходу є, наприклад, там Кіса, Андреа Бочелі, ви знаєте, такі Андреа Бочелі співаки. Я люблю, поважаю творчість Лари Фабіан, Селін Діон, дуже люблю. Це все проєктування у цих меж, опера, неокласичний кросовер. У нас пішло захоплення писати власну музику з таким от більш курс на туди, на неокласику, на європейську музику. Ось так розпочалась наша стежка. Дуетна і соло, тобто все. Презентація нової пісні ще її ніхто не чув, дорогі глядачі. Вона тут відбудеться саме прем'єра в програмі «Така, як є». Що це за пісня? Як надихалася і скільки часу писала? Так, писала, знаєте, я, до речі, помітила, ті пісні, які стосуються щирі, от від душі і про Бога, вони пишуться дуже скоро. Так дійсно є. Так воно десь приходить. Мене надихнула, є така талановита поетеса, зараз так правильно, по новим стандартам. Так. Що оце приставка «К» зараз. Так. Світлана Леськів, вона проживає в Товстому, в Чортківському районі. Вона є дружиною священника, і вона пише вірші.
є багатодітною мамою. В неї теж четверо. Тобто якась є, знаєте, зв'язок. Так, я кажу, пані Світлано, ну, можете мені надіслати якісь вірші про Бога? Вона мені скинула десь віршів, ну, 12. Я от вибрала саме той текст, сіла за фортепіано і просто пішла музика. Просто пішла музика на той текст. Це дар. Це дар. І я вже дуже хочу її почути тут наживо. Нам потрібно декілька хвилин, аби підготуватися, тому, друзі, не перемикайтеся. Коли нам важко у житті, здається, виходу немає, тоді в страху і каяті ми Бога просимо, благаєм, о Боже наш, допоможи. Не покидай у нашім горі, ти вірний шлях нам покажи. Зроби все так, щоб було добре. Всевишній слухає всіх нас, допомагає, коли треба. Добро силає повсякчас і бачить чинки наші з неба. Дає нам дні на каяття, честь для добра, любові й миру, на вічний шанс дає життя. Любімо ж Господа так щиро, без різних ідолопоклонств, адже не знай богів, крім мене, до правди кличе нас Христос. Зове, прийдіть усі до мене. Всевишній слухає всіх нас, допомагає, коли треба. Добро силає Бог всякчас і бачить чинки наші з неба. Співав голос, це співала душа. Неймовірно. Неймовірно тепло з'явилося в студії. Я знаю, що твій чоловік теж сьогодні тут. Він теж підготував для наших глядачів суперсюрприз. Розкажи про його пісню. Так, ми зазвичай співпрацюємо з багатьма письменниками по всій Україні, де тільки можна. Це і Чернівці, і Київщина, і Південний край, ну і Тернопільщина, так. Але наступна пісня ми хочемо представити відомого в Чернівцях, я так зрозуміла, поета Василь Дегтяр. Його, на його текст про пісня про любов, про те, що любов надихає, дає крила. І тільки разом можна досягати успіху. Так, це тільки так. Ну, це приклад. Це приклад вашої сім'ї, тому ми з нетерпінням очікуємо на цю композицію. Нам потрібно теж трішки перерви, тому, друзі, чекаємо. Знову високо в горах я лечу, мов птах, щоб тебе знайти там, де літаєш ти. Крилами весни розвідняю шлях, твій шлях. І ми свою весну
як любов одну, ділимо на двох. Щастя два крила нам дарує Бог. Ти музика краси, спалах струни, витка на життя. Я твоя ріка, хвилями стіка, з джерела весни, весни, весни. Ми свою весну, як любов одну, ділимо на двох. Два крила нам дарує Бог. Ми свою весну, як любов одну, ділимо на двох. Ти, тільки ти і я, щастя два крила. Два крила нам дарує Бог. Ми зараз з Олегом також, чого ми долучилися до культурного осередку Чоркова. Хочемо змінити і налагодити систему, повернути трохи в інше русло. Зазвичай це культура, знаєте, коли якісь є такі концерти, біля пам'ятників, все структурно, все стандартно. А ми хочемо зробити в такому маленькому містечку свою міні-філармонію, ну як свою, колективну маємо на увазі. В Чорткові є такий центр культурних послуг імені Катерини Робчукової. Сама Катерина Робчукова – це така відома постать, вона була оперною співачкою, знову ж таки, десь путі знову переплітається так, і так далі. Все якось все звідчує ваші думки і мрії, і він просто підкидає правильних людей. Енергія ідеї. Коли ви дуже щось хочете, і ця мета є виправданою, тоді все складається. Так, це правда. А в колективі у нас така, знаєте, йде ефект синергії. Всі хочуть, всі роблять, докладають зусиль. Ось, наприклад, ми в вересні вже плануємо гала-концерт, і у нас будуть переважно раз на тиждень, два рази на тиждень будуть концерти, де ми хочемо запрошувати людей і дарувати їм і академічну музику, класичну музику. У нас є там і віолончелісти, ансамбль. Це шикарні та люди, це шикарна музика. Є естрадно-джазові, якісь поп-гурти, кавер-бенди. Тобто це можна настільки красиво пропагувати і подати публіці, та, щоб не тільки казали, знаєте, а ось в Києві є, а в маленьких провінціальних містах нічого немає. Нам потрібно постійно виїжджати. Нема куди дітей свозити. Та. Ні, буде. І будуть мюзикли, і постановки. Тому, користуючись постановкою, всіх запрошуємо, щоб люди ходили, надихалися, творили, і самі дітей приводили там на хореографію, там на співи, там на якісь театральні гуртки. Все буде, і все буде чудово. Не буде хтось в Києві, то Київ приїде до нас, як то кажуть. Все буде. Це неймовірно. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали у студію. У мене сьогодні була в гостях Катерина Малик, а також був Олег Малик. Сім'я музикальна. Це була програма «Така, як є». Друзі, до зустрічі.